Загальна сума задекларованих доходів складає близько 344 мільйонів гривень. Цього року 30 жителів міста Житомира та Житомирського району задекларували доходи понад 1 мільйон гривень, отримані ними у 2014 році. Згідно поданих декларацій, платниками задекларовано до повернення податку з доходів фізичних осіб у вигляді податкової знижки близько 1 мільйона 700 тисяч гривень та до сплати податку з доходів фізичних осіб більше 5 мільйонів гривень, з яких на даний час більше 2 мільйонів гривень надійшло до бюджету.